Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як працюють комунальні служби Дніпра в зимовий період. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opetv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представник департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Єгор Худяков. Вітаю вас. Добрий день. Пане Єгоре, ну взимку ситуація буває різна. І що входить саме в вашу зону відповідальності, які території, можливо, і яку роботу виконуєте? У нас на цей час підпорядковується департаменту житлового господарства комунальне підприємство «Жилсервіс 5», яке опікується на цей час вже усіма будинками у нашому місті. Вони мають у своєму штаті близько 1400 двірників. Ці двірники у осінній період, вони прибирають листву, підмітають, а у зимовий період їх робота стає більш складною, тому що тепер вони займаються прибиранням снігу, вони посипають доріжки біля під'їздів, навіть прибирають за людьми сміття, які, на жаль, виносять його з під'їзду, не доносять до великих контейнерів та викидають його у смітники біля під'їздів. От, працюють, робота в них дуже нелегка, тому що починається вона ще коли темно, там 5-6 ранку. От, і, ну, скажімо так, вони забезпечені усім необхідним інвентарем. Тобто і в них є лопати для прибирання снігу, є совкові лопати, є мітли, є спеціальні тачки там і ємкості, в яких вони перевозять цей матеріал. Також, якщо погодні умови ще більш ускладнюються, у них є у підпорядкуванні близько 40 одиниць малогабаритної техніки. Тобто це трактори з відвалами, трактори з ковшами, які допомагають їм у цій роботі. Тож, ну, стараються справлятися з негодою. З початком зимового періоду і складної такої ситуації, коли вже засипало, була ожеледиця, чи вистачало техніки і рук для того, щоб ситуацію трошки згладити? Взагалі, в цілому, так. Ми заготували до зимового періоду 2200 тонн посипкового матеріалу, і він розвезений по усім участкам. Тобто є двірник, який там відповідає там за декілька дворів. Тобто у цього двірника, скажімо так, в пішій доступності знаходиться запас цього матеріалу, знаходяться усі необхідні, увесь необхідний інвентар, і двірник старається працювати вчасно. Але хочу зауважити, що, ну, ми всі бачимо, що, скажімо так, професія двірника, вона, ну, скажімо так, не дуже популярна, тому працюють дуже літні люди. Угу. І, ну, а літні люди, вони можуть захворіти. Вони можуть себе погано почувати. Ми все ж таки стараємося не тиснути на них, але вони дуже сумлінно стараються виконувати свою роботу. А скільки зазвичай в середньому може в зоні відповідальності однієї людини двірника бути дворів, от як ви кажете, що поділено ділянками? Буває два двори. Є такі, скажімо так, передовики, у яких є 10 будинків. Є навіть і більше. Все залежить від розміру цих будинків, від району міста. Якщо ми там візьмемо, наприклад, там вулицю Робочу, так, то там є як великі будинки там на 10-15 під'їздів, так є і маленькі будинки там двоповерхові. Тобто, ну, вони вибирають за місцем свого проживання, тому що частіше за все двірник – це людина, яка проживає поруч з вами, або у вашому будинку, або у сусідньому будинку. Тому, ну, десь отак. Пане Ігоре, які райони є пріоритетними? От розчищаються в першу чергу, якщо випав сніг, там вночі, ви кажете, вони прямо ще затемна, виходять двірники на роботу і кропітко їх виконують. Як обираються оці пріоритетні шляхи? Дивіться, райони пріоритетні всі, тому що двірники працюють в усіх районах. Але я хочу зазначити, що потрібно дуже чітко розподіляти зону відповідальності. Тобто є прибудинкова територія, є територія там біля яких бізнесу, закладів якихось, є територія дорог, там дорог, шосе і так далі. Тобто дороги, шосе – це прибирає департамент благоустрою, їх комунальні підприємства. Територію біля закладів підприємств
повинні прибирати підприємства. Двірники прибирають територію, яка відноситься до прибудинкової території. Це дороги у дворі, це доріжки біля будинків, це, скажімо так, вимощення навколо будинку. Тобто це ті шляхи, якими користуються люди, коли вони виходять із будинку і доходять до основної, скажімо так, магістралі. От. Тому усі дороги, усі райони, вони являються для нас пріоритетними, тому що всюди живуть люди, і зима, якщо приходить, вона не вибирає якийсь окремий район. Чи завжди готові до снігів та ожеледиці? Ми знаємо, що сльозота буває така доволі сувора і посипано не завжди, не всюди. Чи вистачає цього і що є в наявності наразі? Якщо дивитися на погоду, то якщо там це стається вночі або стається там, наприклад, ввечері, так як у двірника робота вранці, то може бути таке, що двірник вранці посипав, потім пішов дощ, потім пішов сніг, потім це все застигло, і ввечері може бути слизько. Але вже наступного ранку вони виходять і продовжують виконувати свою роботу. Тобто дочекатись ранку краще. Дочекатись ранку, так. Пане Ігоре, з чим виникали складнощі та непорозуміння під час, можливо, розчищення чи посипання шляхів? Можливо, щось десь заважало? Коли я спілкуюся з нашими двірниками, то вони роблять декілька таких найголовніших зауважень. Перше зауваження – це автівки, які люди залишають у дворах. Автівки такі, вони заважають і на основних магістралях, але у дворах, коли люди вибирають для того, щоб припаркуватися там газони, чи вибирають там доріжки біля під'їзду. Двірник не може прибрати власноруч машину, тобто вона посипав навкруги, де вона дістане, потім машина поїде і виявиться, що місце було не посипане. І друге, те, що двірники, на що вони скаржаться і закликають усіх містян, будь ласка, відносьтесь до їх труду з більшою, скажімо так, повагою, тому що замість того, щоб виконувати свої обов'язки там, з посипання чи ще чогось, двірник виходить і починає прибирати всі сміттєві контейнери маленькі біля будинку і за людей виносити сміття до великогабаритних контейнерів. Це не входить до його обов'язків, і я сам бачив ці об'єми, які ці літні жінки тягнуть на собі до цього контейнера. Тобто давайте відноситися до їх труду. Шанобливо ставитись до їх роботи. Так. Пане Ігоре, чи виникали надзвичайні ситуації з початком зимового періоду, такої погоди суворої? Чи залучались, можливо, ваші працівники на виникнення таких? Ми входили в нас такий найризикованіший період – це період початку опалювального сезону. Але я хочу сказати, що дивлячись на нашу там внутрішню статистику, цього року ми увійшли в опалювальний сезон досить непогано. Тобто, звісно, були деякі моменти з поривами, були деякі моменти з там відсутністю теплоносія якийсь час, але в нас також працює міська аварійна служба, яка 24/7 отримує звернення від громадян, відправляє туди своїх спеціалістів за цими адресами. Тобто, цей період зимовий ми почали нормально, і я дуже сподіваюся, що не дивлячись там на складнощі там воєнного часу, там можливі якісь там віялові відключення світла, у нас все буде працювати, і вже, скажімо так, на досвіді минулого року ми вже більш готові до тих викликів, які можуть перед нами стати. Чи можуть якісь зауваження, скарги надсилати люди щодо невиконання якоїсь там роботи, або, можливо, просто звернення щодо якоїсь проблеми? Звісно. Я завжди закликаю людей звертатися до, перше, контакт-центру міської ради, друге, департаменту житлового господарства, третє, їх обслуговуючого підприємства, тобто зараз обслуговуючим підприємством є «Жилсервіс 5», і звертатися безпосередньо, якщо мова йде про електрозабезпечення будинку, сантехнічні системи, каналізація, опалення, вони повинні обов'язково звертатися до міської аварійної служби за номером телефону 736-1002. Тому що дуже нерідко буває так, що до мене звертаються люди у, скажімо так, власному порядку. Я починаю телефонувати до аварійної служби, перепитувати у них, чому вони не виконали таку заявку за такою адресою, а в них навіть немає інформації,
тому що до них люди не зверталися. Тому це дуже важливо звертатися саме до цих служб. Вони виконують дуже важку роботу і стараються виконувати її сумлінно. З чим зазвичай ще до вас звертаються люди, які звернення надходять? Ну, там опалення електросистеми, також цього року ремонтували дахи в будинках. Таких будинків у нас було майже 300. Ми ремонтували ліфти. Таких будинків у нас більше 200 вийшло в цьому році. 18 будинків, в яких ми замінили ліфти повністю. Тобто це повна заміна, починаючи від кабіни ліфту, закінчуючи обладнанням, яке знаходиться у машинному приміщенні на горищі. Це дуже красиві турецькі ліфти, вони так дзеркальні. Ну, це будинки, в яких ліфти довгий час не ходили. Вони в черзі, так? Так, вони стояли в черзі. Ми цього року стараємося робити ставку і пріоритет на, в першу чергу, аварійні ситуації і аварійні роботи. Але також приймаємо до уваги і звернення мешканців, які до нас звертаються. Вони приходять як до департаменту, так і зверталися на прийом до міського голови Бориса Філатова. І ці люди, також їх будинки потрапляють до цих списків, після чого проводяться необхідні обстеження для того, щоб зрозуміти, чи дійсно необхідно там провести ремонт. І ми такі ремонти проводимо. Робили також міжпанельні шви, встановлювали другі металопластикові двері до під'їздів для того, щоб у під'їзді було тепло. Встановлювали металопластикові вікна. Дуже багато роботи. І це ще окремо за цей рік у нас дуже багато роботи було зв'язано з ракетними обстрілами, з відновленням будинків після ракетних обстрілів. У нас, на жаль, були такі будинки, які приходилося відновлювати по другому кругу, по третьому кругу, які були в епіцентрі там якихось підприємств, які страждали від ракетних обстрілів. Якщо порівнювати роботу з довоєнним часом, як наскільки змінилось, можливо, в відсотковому відношенні збільшилось? Ну, скажімо так, зараз відносно постанов Кабінету міністрів є деякі труднощі, є деякі заборони щодо використання бюджетних коштів на капітальні ремонти. До воєнного часу ми більше виконували капітальних ремонтів. Зараз ми все ж таки сконцентруємося на аварійних роботах. Але я хочу сказати, що там наших працівників, моїх колег, ця ситуація з воєнним станом, вона більш згуртувала. Тому що коли мова йде про будинок, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу, тільки закінчується тривога, приїжджають всі, хоча є там загроза повторного обстрілу, ніхто не переживає за себе, вони їдуть, вони обходять всі квартири, вони спілкуються з людьми. Тобто, я хочу сказати, що вони згуртувалися та почали в плані відновлення виконувати свою роботу ще сумлінніше. Ми, українці, ми встоїмо попри всі складнощі. Це правда. І наостанок ваше звернення до містян, можливо, автомобілістів, пішоходів від вас щодо роботи і з правильного відношення. Ну, я, може, повторюсь і скажу, що стосується там зимового періоду. Я розумію, що там наші двори та будинки, вони не були... Не було заплановано така кількість автомобілів. Все ж таки треба якось це упорядковувати у себе у дворі. А у будинках люди, навіть якщо в них немає ОСМД, вони все одно повинні якось гуртуватися і нести колективну відповідальність за те майно, в якому за свій будинок і за майно, в яке в ньому знаходиться. Це там дивитися за новим ліфтом, так? Щоб він був у гарному стані і пропрацював більше років, і нам не потрібно було повторно витрачати кошти на цю адресу, і ми могли ці кошти перерозподілити на інші, потребуючі заміни ліфтів там адреси. Ну і гуртуємося і разом вистоїмо. Так, разом до перемоги. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як працюють комунальні служби Дніпра в зимовий період. В гостях нашої студії був представник департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Єгор Худяков. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.